тварина Австралії. Кенгуру. Кенгуру. Ему. Ему. Какаду. Какаду. Коала. Ковала. Пеликан. Пеликанчик. Динго. Динго. Чорний лебідь. Чорний лебідь. Крокодил гребенястий. Крокодил гребенястий. Єхидна. Єхідна. Колон. Колон. Вомбат. Вомбат. Великоніг. Великоніг. Киві.
Кивінь. Кукабара. Кукабала. Варан. Вованчик. Намбат. Намбат. Питон. Питончик. Качкузёб. Качкузёб. Лірохвіст. Лірохвіст. Казуар. Казуал. Тасманійський диявол. Тасманійський диявол. Зебро-діамантник. Зебро-діамантник. Синьоязикий цинк. Синьоязик і стінг. Молох. Молох. Кузу. Кузу. Дереволаз. Дереволаз.
таке. Кея. Коронач. Коронач. Плащоносна ящерка. Серйозна ящерка. Кенгуровий щур. Кенгуровий щур. Морський лев. Морський лев. Орел. Oh well.